Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Котики та собачки – наші улюбленці. Вони допомагають нам зняти стрес, почуватись потрібними та й взагалі розуміють з першого погляду. Отож, до нашої студії ми запросили чудову власницю однієї собачки та одного котика. Вони вже відомі в Україні і в нашому місті також. Отож, зустрічайте у нашій студії Альона Дудченко, власниця кота та собаки, і ось така чудова собачка Емелі. Її звати у такій рожевій спідничці. Ми дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Добрий день. Доброго дня. Будемо сьогодні спілкуватися і говорити про тих улюбленців, які справді завжди з нами, і які нам допомагають. Отож, кіт та собака вже стали популярними, відомими. У них навіть є свої сторінки, і вони про себе розповідають свої історії. Ось так ми і знайшли ось цих чудових собачку та котика, але до нашої студії прийшла Емелі. Так? Дякую, що ви нас запросили. Це було дуже неочікувано. Ми не думали, що ми такі популярні в місті Дніпро, тому дякуємо вам. А що, розкажіть про Емелі трошки, що то за порода, як вона взагалі себе почуває. І ну, ми бачимо, наскільки вона така дуже охайна дівчинка. Вона приходить до всіх, вже тут з усіма познайомилася, намагалася підійти. Дуже така порода. Це помаранський шпіц, так, і вони дуже люблять своїх господарів і ще більше люблять показуватись десь на вулиці, ходити гуляти, і до всіх, мабуть, ми до всіх ходимо і посміхаємося, так? Ну, вона така більш орієнтована на мене, їй більш подобається компанія людей, ніж інших тварин. Сімбу вона полюбляє, у нас вдома котик, на вулиці вона тільки поруч іде зі мною, з повідками не спускаємо, тому що... Ну, всяке може статися. Угу, порода помаранський шпіц – це середній розмір. Вони є міні, є стандарти. 22 сантиметри холка в неї. Вона полюбляє, щоб її фотографували, знімали. Дуже любить в компанії ходити в гості, в кафе, в кав'ярні. Дуже звичайно. Така. Ну, вона там зірка скрізь. Тому напевно, що, так. Так, вона ж привертає до себе увагу. І, звичайно ж, такі собачки, вони завжди десь стають таким, знаєте, розрадою. Таке сонечко посміхається і дуже хочеться справді дивитися. І в неї настрій піднімається, і, мабуть, в усіх оточуючих також. Що вона любить їсти? Взагалі, як так сталося, що вона дуже дружить з котом? Я не можу зрозуміти. Кіт такий, я так розумію, з характером, але вони дружать. Вже дружать, але на початку такий був гостросюжетний серіал. Два місяці кіт не товаришував з нею, він ховався за диваном. Дуже проблематично було їх подружити. А потім він, як справжній чоловік, вирішив, що нащо ховатися від дівчинки, потрібно вже товаришувати. Зараз вони вже товаришують, можна навіть поруч їх посадити, знімати фото або відео, все вже добре. Ну, одразу, перед тим, як заводити таку собачку, таку породу, що потрібно, до чого треба готуватися і взагалі про що потрібно пам'ятати господарям? Бо собака, вона дуже, дуже красива, з нею дуже потрібно детально доглядати. Вона алергік, шпіц – це алергіки. Потрібно... Алергіки, ага, да. Тобто треба дивитися, ще, щоб їй все підходило. Вона вже хоче погуляти. Можна, так? Ну, я думаю, можна трошки, хай прогуляється, бо вже їй не терпиться. Але так, щоб далеко не забігла. Ні, вона не. Ну, я думаю, вона у нас тут побігає і повернеться назад до нас. Альона, от ви казали, що вона любить митись, любить бути чепурненькою, але це, мабуть, теж проблематично, бо у неї така густа дуже шерстка, і їй треба це хутро вимивати, вичищати, висушувати, а взимку це взагалі, мені здається, проблема. Дуже потрібно доглядати за собакою. Вона пухнаста, як справжня дівчинка, потрібно робити зачіски. Ми ходимо один раз на місяць на грумінг. Кожного дня потрібно розчісувати, це обов'язково, тому що шерсть потребує догляду. Розчісуватися вона, в принципі, любить, але от кіт з котиком у нас проблеми. А кіт не любить розчісуватись? Він не любить розчісуватись, він такий не чупар. Розчісуватись не любить, кігті стригти не любить, але з допомогою смаколиків можна якось його... Можна дати смаколика і трошки його причесати. Да. Емелі, що ти там знайшла? Іди до мене. У нас тут багато чого є в студії. Є багато різних приборів, які можна почіпати. Але ось нарешті, я думаю, що вона всядеться, і ми зможемо трошки поговорити. З приводу Емелі, ну, взагалі така порода, вони досить таки доброзичливі, я так розумію. І вони можуть дружити будь-з ким.
Так, якщо у вас кот якось такий, то через якийсь час вони все одно подружилися. Що вам для цього треба було робити? Потрібно було потроху, щоб вони звикали, і пояснити йому, що вона наша вже, це наша сім'я, вона не кусається. Їй потрібно було пояснити, що котик, він не іграшка, не потрібно з ним бігати. Потрібно сидіти та очікувати. Угу. А з приводу лікування, одразу, коли з'являється тваринка, одна там, чи, наприклад, дві, то треба розуміти, що треба їм повести до ветеринара, і щоб ветеринар все ж оглянув, подивився, чи все добре, чи все в порядку з тваринкою. Ось які, наскільки часті походить до ветеринарів у вас, і взагалі ось з приводу здоров'я, як вони себе почувають в місті, чи доводиться робити щеплення, наприклад, чи доводиться вам ще додатково проходити якийсь курс лікування, там, можливо, вітаміни давати додатково? Вітаміни ми даємо обов'язково, тому що догляд за шерстю повинен бути, для суглобів також вітаміни. Раз на рік ми вакцинуємось обов'язково, кіт та собака, даємо від бліг, клещів таблетки, від глистів також. Не часто вони до ветеринарів нас ходять, тому що я намагаюся з ними доглядати. Так, якщо доглядати добре, то це і не потрібно. Так? Це, ну, такий випадок може бути, що десь там може застудилася там, чи котик, чи собачка, чи щось сталося, там якась травма, чи щось іще. Це якісь такі рідкі можуть бути випадки, але якщо буде збалансоване харчування, якщо буде правильний догляд, то звичайно, що в такому випадку ваші походи до ветеринарів будуть лише профілактичними. Це якраз і добре. Да. Що є те, розкажіть, що найбільше любить Емілі, а що любить котик? Емілі зараз їсть сухий гіпоалергенний корм, тому що схильна до алергії. Не можна давати солодощі, не можна давати ковбасу, сир, сосиски. Деякі вважають, що собаку можна годувати зі стола. Ні, це не так, тому що потім потрібно буде лікуватися. Вона полюбляє смаколики, сушені вуха кролика, іноді печиво собаче, і сухарі з білого хлібу я сама її роблю. Це можна давати. Угу. Ось така вона у вас пані. Дуже любить якісь такі особливі смаколики. Корм. Є багато різних виробників. Ну, ми не будемо зараз казати, хто, які там сам, але є дуже багато виробників збалансованого харчування. Даєш корм тваринці і все. І вже можна, в принципі, забути про основний раціон. Але треба додавати ще чого. Ось там, можливо, додаткові якісь прикорми, так, але в принципі цього вистачає. Як ви з кормом? Чи є спеціальний корм для алергіків, от як ви даєте для Емілі? Ось що котик любить, і чи не їдять вони з мисочок собачої та кошачої? Мисочок вони не їдять, тому що собаці не можна кошачий корм, кіт не любить собачий корм. Кіт п'є воду зараз тільки з її миски. Зі своєю він зовсім її не п'є. Корм збалансований, так, гіпоалергенний, він беззерновий. Вітаміни потрібно давати як і людям, так і тваринам в будь-якому разі. Угу. А як же ви тоді можете розділити їхнє харчування? Адже собака може з'їсти щось, те, що для кота, наприклад, а їй не можна. Да, слідкуєте, тому як ви це робите? Корм, це дуже важко. Дуже важко, але ми не даємо. Кіт в нас їсть на підвіконні, на вікні, а собака на полу, в неї своя тарілка. Ясно. І що виходить? Виходить, що ви розділили кота і собаку, так? Чи цілі меблі, скажіть? Ось ми бачимо цього чудового котика, просто неймовірний красунчик, ну, справжній чоловік, що ж тут скажеш. Він також любить брати участь у різних фотосесіях, я так розумію, що вони у вас вдвох, ну, просто чудова парочка. Меблі цілі, але коли кот був малий, він гриз шкафи. Угу. А тепер зараз заспокоївся? Це вже 5 років. Треба трошки. Чи ви підрізаєте йому кіхтики? Так, обов'язково. Проблематично, але все ж виходить. Угу. Ви самі це робите? Кот сам, собака не дає, тільки на грумінги. Тільки грумінги, да. Це можна робити, так? Якщо цього не робити, то все, меблі можна тоді повикидати. Як ви думаєте, чи для чого це робити взагалі? Кіт нас не дряпає меблі. Для того, щоб йому було комфортно. Він же точе по кіхті точки лапки і може чіплятися. Щоб він не чіплявся просто кіхтиками за щось. Ага, зрозуміло. А ось тут ми бачимо, що котик навіть може вдягнути щось таке, теж отаке, як і собачка, так, в неї є спідничка, а в котика є свій одяг. Це чия взагалі забаганка, хто з вас займається такою красою? Це моя ідея була. Спочатку
фотографувала, тому що в нього неймовірні очі, він дуже такий гарний пухнастик. І почалося все з бантиків. Я почала викладати фото. Спочатку я думала, що ніхто не буде лайкати, тому що кіт, багато таких тварин. А потім він вже звик. Його можна нарядити і в новорічний капчик, і в бантики. Він вже змирився з цим. Якісь цікаві історії, чи є пов'язані з котиком та собачкою, з їхнім таким спільним життям у вас вдома? Цікаві історії, так. Художниця з Японії намалювала портрет Сімби. Це було дуже приємно і неочікувано. Також нас запросили в U-Animals, це фонд хвостатих волонтерів, там також пес-патрон. Ми привертаємо увагу до того, що потрібно допомагати безпритульним тваринам, стерилізувати обов'язково і домашніх тварин, і безпритульних. Це продовжує життя їм. І що ще цікаво, Емі, наприклад, в нас вона дуже полюбляє їздити на машині. Вона на передньому сидінні сидить, як справжня така дівчинка, любить ходити в кафе. На фотосесії ми беремо із собою. І в Дніпрі вже багато закладів, де можна приходити з тваринами. Це дуже круто. Ми і ви ходите в такі заклади, можете спокійно посадити тваринку біля себе, так, і вже мати уяву взагалі, що все буде добре, так, і що за нею приглянуть, або ви самі зможете за нею подивитися. Тобто немає такого, що ну все, там тварина у закладі, ой, що робити, так? Неймовірні очі, неймовірні, да, такі зелені, яскраві. І ще з цим голубим бантиком, ну він справжній красень. І Емелі така от дуже тендітна, гарна дівчинка. Розчесування, мабуть, теж складно дається, так? Адже кожного дня це доводиться таку процедуру витримати. Хто тримає, хто це все робить, хто з нею гуляє, врешті-решт? Вичісую я, гуляє чоловік, я також. Ну, вона вже звикла. Вона іноді балується, але так, щоб вбігати, ні, ховатися, ні. Вона вже звикла. Альона, знаєте, коли з'являється собачка в домі, то завжди це проблема, тому що треба ж вигулювати. Да. І одразу в родині вирішують, ага, ти зранку, я ввечері. Чи ти там, чи на кого це взагалі ця справа буде? Чи це буде хтось один? Як у вас? Як ви вирішили це питання? Ми вирішили це питання, хто вихідний, той з нею гуляє півтори години. Збирається на роботу чоловік, він зранку вивів на 10 хвилин, потім ми з нею в обід гуляємо. Ввечері, ну зараз темно, вона боїться темряви, вона ввечері гуляє недовго. Угу. А літом, восени вона, в принципі, полюбляє. Тобто зараз вже трошки легше, бо можна один раз на день, так? Ні, два рази. Вона зранку любить поспати. Ну, така вона сплюха. Незвичайна тварина. Собаки зранку просинаються, а вона до обіду спить. А я бачила, що вона навіть лапку може дати, так? Да, може. Покажіть, як це. Я думаю, що вона захоче. Якщо захоче, звичайно, Емілі. Ну, може, ти нам покажеш, як ти вмієш лапку давати? Угу. Емі, сидіть. Ні, не хоче. Не хоче вона. Сидіть. А це вона... Ага, ну так, це ж треба, щоб розуміла всі команди. Сидіть. Лапку дай. Дай лапку. Ні, вона не хоче. Пробачте. Ну, нічого, Емілі. Справжня дівчина. Але вона нам показувала, що вона дає лапку. Ну, це ж печиво було у вас. Печиво, так. То вона знала, що треба лапку дати. Да. А якщо нема печива, то звиняйте вже, так? Ну, дуже гарна собачка, але така от трошки з характером. Ну, як з характером? Вона дуже добра, дуже щира така тваринка. Чи вони завжди вас зустрічають, коли ви приходите? З роботи, чи з якогось дальнього відрядження, чи відпустки? Чи ви з собою берете їх? З роботою обов'язково. Кіт і собака вже бігуть, хто перший. Угу. Початку кіт ховався, тому що вона гучно гавкала. А зараз вже зустрічають оба. Беремо з собою по можливості. Відрядження – ні. А якщо кудись гуляти або в парк, коли було тепло, обов'язково. Вона чує тільки, що машина під'їхала, вже вибігає перша. Вже перша, вже знає, що її візьмуть з собою. Чи бували такі випадки, що не можна було брати з собою тваринку, доводилося якось пояснювати, залишати? Ось чи бували у вас такі, знаєте, емоційні випадки, коли справді доводилося розлучатися ненадовго з тваринками? Було, але у нас мама є, яка допомагає нам. Вона залишається, дуже все спокійно переносить.
Так, тобто вона залишається потім з мамою, да. І все, і немає ніяких питань. Да. Ага, ну от така сімейна тваринка, і мама теж може з нею погуляти, може вийти. І справді, коли тваринка має отак багато господарів, mm-hmm. і всіх приймає, то це дуже добре. З приводу таких великих собак, так, ми знаємо, що ось вона приймає когось одного господаря, mm-hmm. тільки його. Ну, я думаю, що Емелі, мабуть, вас також найбільше любить. Ну, я вважаю, що так. Але все одно вона може і з кимось іншим залишатися. Да. Тобто немає такого, що ну все, тільки от Альона і більше ніхто. Ні, вона любить всіх, і чоловіка, і маму, і кота. Тобто в неї немає такого, що чекає тільки мене, що я піду гуляти тільки зі мною. Ні. Дуже. А як вона спілкується з такими ж тваринками? Чи дуже гавкає на інших? Вона зовсім не гавкає ніколи. Вона гавкає тільки вдома, коли в двері хтось дзвонить або телефон грає. Угу. Так вона хоче гратися. Вона не гавкає, вона з маленькими їй не цікаво, їй подобаються великі тварини. Угу. Лабрадори, це її любов, хаски також. Маленькі їй не цікаві. Ну ось так, як виходить з тваринками, справді це дуже добре, що такі доброзичливі, чудові тваринки є, і що тим більше вони несуть таке соціальне навантаження. Ви можете за допомогою цієї тваринки вже багато чого людям донести, і так сподіваємося, що люди прислухаються, адже справді величезна проблема зараз з безпритульними тваринами, і ми розуміємо, що і війна, і все сприяло тому, що зараз тварин велика кількість, і, на жаль, не вистачає стільки родин і стільки можливостей, аби можна було взяти собі додому хоча б якусь тваринку. Але все одно ми сподіваємось на те, що українці все ж дуже добрі, дуже щирі люди, і вони також люблять і тварин. І ми це знаємо, що багато зараз притулків, які можуть розраховувати на додаткову оплату кормів, на лікування тваринок, і дуже багато людей і з України, і з інших країн світу також намагаються і втручатись, і допомагати, і робити все можливе, аби тваринки не страждали. Я вам дуже дякую, Альоно, що прийшли до нашої студії, що несете цю місію, дякую. Що Емелі також і Сімба такі зараз вже популярні котик та собачка, і що ви ось так можете в людство давати різні меседжі, які зараз так потрібні нам усім. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно ж, хочеться, щоб тваринки були живі, здорові, все, що з ним було добре, щоб вони продовжували так радувати нас усіх. Ну і, звичайно ж, на майбутнє хочеться побажати вам також терпіння. Дякую. Альону, і, звичайно, бачити вас іще у нашій студії. Зустрінемося за декілька хвилин.